Сихівський ЦНАП на ремонті. Віднині сихівчани зможуть замовити адміністративні послуги чи подати звернення у будь-якому іншому територіальному підрозділі структури. Однак оформити український паспорт у вигляді ID-картки мешканці можуть лише за місцем територіальної приналежності. Тобто ця послуга у Сихівському ЦНАПі буде доступна з моменту відновлення роботи підрозділу, що на проспекті Червоної Калини, 72А. А запрацює він з 8 жовтня, тобто наступного понеділка.